У неділю 29 березня церкви Мукачівській греко-католицькій єпархії були закритими. Віряни до богослужінь долучаються через теле- та радіоефір та за допомогою трансляцій в інтернеті. Ну і нам, як священикам, так само надзвичайно болісно, що ми не можемо голосити вживу людям Слово Боже і добру новину про спасіння, про прощення наших гріхів. Одначе, залишатися вдома на сьогоднішній час – це є найвищий вияв милосердя до людини. Ми, можливо, як з огляду медичних працівників, як вони кажуть, ми, можливо, можемо це не відчувати, але можемо бути носієм хвороби. І тому важливо на сьогоднішній день залишатися всім вдома. І цей час, час посту, коли ми не маємо тих можливостей бути у храмі, молитися у храмі, але бути лише присутньою онлайн, через онлайн-трансляції, які на сьогоднішній час є доступні, в дійсності це болюче. Але це є момент так само надзвичайної Божої милості, яка нам дає зрозуміти, чого нам бракує насправді. У четверту неділю Великого посту щороку відбувається хресна хода вулицями міста. Цього року через карантин багатолюдної хресної ходи не було. Священики вирішили благословити місто молитвою. Благословляти місто і молитися за збереження нашого міста. Але сьогодні ми беремо над собою не лише частичку чесного животворящого Христа, як було і завжди, але також беремо з собою монстранцію із найсвятішим нашим Господом Ісусом Христом. І будемо просити і просити Господа Бога за милість, щоб Він змилосердився над усіма нами і захоронив нас по мірі Його благодаті і по мірі Його великого милосердя. В ці дні віра та молитва для християн – саме те, що дає надію на завтрашній день. І спави нас, о Господи, гаси люди Твоя, Господи. Спаси люди Твоя, Господи. Помилуй нас, Господи.